Ну, а заборона пропагандистських російських ЗМІ – це ефективна зброя в інформаційній війні, адже сама ця війна стала зокрема можливою через потоки нісенітниці з екранів телевізорів і на Росії. Цей потік не припиняється. Щоправда, наративи вже кардинально інші, порівняно із початком повномасштабного вторгнення. А вже ж лютнева бравада змінилася істерикою та ниттям. Пропагандисти вже прямо готують свою аудиторію до можливої поразки. Як саме, знає Каріна Вакарєва. Наприкінці листопада Європарламент підтримав резолюцію про визнання Ерефії країною-спонсором тероризму. Документ засвідчив, Росія здійснює атаки на цивільну інфраструктуру України, а на окупованих територіях катує та вбиває мирних жителів. Резолюцію підтримали майже 500 європарламентаріїв, 58 виступили проти, але більше за всіх проти були кремлівські пропагандисти. Люди такі далекі від Європарламенту, але такі залежні від його рішень. Це вони руками з екранів телевізора виховували покоління вбивць та мародерів, що прийшли в Україну чинити геноцид. Задовго до початку так званої спецоперації у кабінетах Останкіну вірили, Росія з легкістю переможе Україну, та вже через кілька місяців повномасштабної війни браваду про Київ за 3 дні змінили кислі обличчя. Ну, а як тут не сумувати з таким-то списком невдач на фронті? Давайте подивимось на цілі президента Путіна на початку так званої спецоперації. Послабити позиції НАТО не вдалося. Запобігти вступу до НАТО сусідських країн не вдалося. Захопити Київ – провал. Спроба захопити Харківську область не змогли. Взяття Херсона – єдиного обласного центру, який російським військам вдалося взяти під контроль на деякий час, де рекламні щити запевняли «Росія тут назавжди», провалилось. Росії час забирати з України. Чи не так? Схоже, що такий час, бо ж кремлівським пропагандистам вже спустили нову методичку, і ті взялися готувати росіян до програшу на фронті. Нічого особливого в странах НАТО не істощилось, ще вони не передали ні одного основного бойового танка западного производства, ні одної БМП. Тобто в обозримому будущем все там появиться, і танки западні, і самоліти, і к цьому треба бути готовими. А у Володимира Соловйова прозріння. Він раптом з'ясував, що велич Росії виявилась фейковою. І краще, що тут можна вигадати, це образитись на таджиків. Чому ті не допомагають відвоювати Херсон? Ряд стран, які, казалось би, з нами в об'яттях, і в ОДКБ, воздержуються. Так хто ж наш настоящий союзник? Вочевидь, ніхто не хоче співпрацювати з агресором, поки той веде масштабну кровопролитну війну. Я хочу услышати тільки одне. Ми трагічно ошиблись, ми трагічно переживаємо ошибку. Треба швидко міняти все те, що зробили плохого. І благати про перемовини. Ще ж очевидно, що Росія не може дійти до польсько-української границі. Росія не може взяти Київ, Росія не може взяти Харків. Путінська Росія, вона намагається нав'язати перемовини або під будь-яким іншим соусом якось нав'язати припинення хоча б тимчасово вогню. Саме для того, щоб відновитися, підготувати нові з'єднання, нові підрозділи і з новою силою атакувати Україну. Це дуже добре розуміє і наша військово-політична верхівка, і тому такої можливості для путінської Росії на сьогодні ми не даємо. На цьому тлі у пропагандиста Попова у прямому ефірі взагалі істерика почалася. Він усвідомив, що їх могутня країна повністю залежна від західних технологій. Давайте все націоналізуємо, давайте! А на чому ми будемо їздити? Чим ми будемо дзвонити? Да, у нас все западне. Тож ура, патріот Шейнін згадав про чесність та справедливість. Давай будемо вот чесними і справедливими к себе. Ми, во-первых, довго шутили про українську армію, і як-то тепер многим не до шуток.
Мы шутили про американское оружие. Скажу тебе, ну, как бы после достаточно близкого знакомства с хаймерсами и со 155-ми снарядами, ну, как бы не очень смешно. Через фіаско армії РФ в Україні у лавах прихильників війни стався очевидний розкол. Цього разу погризлися терорист Гіркін та пропагандист Соловйов. Антипатріотичний блогер, який об'ясняє верховному командуванню, як треба воювати. А чого сам-то не показав? Сам-то чого обосрався? Через ці внутрішні чвари вже й самі росіяни заплутались. От що є победа? От для вас, наприклад, или? Ну, я не знаю, якщо чесно. Це не наші проблеми. Нужно ли це все вообще? Чесно, поняття не маю. Зрозуміло лише одне – називати винним вождя зась. Тому всі ті, хто опинився з Путіним в одному човні, що дуже швидко набирає воду, кидають зусилля не на латання пробоїн, а щоб першим викинути за борт свого сусіда. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».